Вітаю вас, друзі! Власне, ми розпочинаємо наші смачнючі приготування із, не повірите, але вегетаріанського бургера. Але спершу я вас познайомлю із нашим кухарем. Це Андрій Чаро. Вітаю вас! Здравствуйте! Ну що ж, розкажіть спершу, напевне, де ми знаходимось. Мы находимся в первом вегетарианском кафе, оно является концептуальным. Мы здесь работаем только коллективом, который является вегетарианцами. Мы готовим еду, которая полностью подходит всем требованиям вегетарианцев, веганов. Вот так. Тож, що саме мається на увазі, коли Андрій говорить концептуальне меню, ми з вами просто зараз і дізнаємось. Отож, що ми готуємо? Мы сегодня будем готовить вегетарианский бургер. Для этого нам потребуется булочка, нам потребуется нутовая котлета, огурчики, помидор, брынза и сырный соус. А тепер ми трошки маємо детальніше дізнатись про ті інгредієнти, які вже готові. Правда, по-перше, булочка. Да. Я правильно розумію, вона приготована за якимось спеціальним рецептом без продуктів? Без нічого. Здесь чистая магія, здесь мука, здесь фельдшерські дрожжі, сахар, соль. Все это настаивается, как у всех у бабушек в печи, и выпекается булочка. Каждое утро приезжает сюда свежая и ждет нас. Ага, тобто без яєць, без... Без яєць, молока, вот такое, для веганов, вегетарианцев. Далі. Ну, огірки, я думаю, вегетаріанські, вони такі самі, як у всіх. У той же бабушки. Так. Котлета нутова. Нутова котлета. Так. Пояснимо, що таке нут, це такий горох, ще бараній горох його називають. Як готувати її? Ее готовят, замачивают нут на ночь, утром хорошенько вымывают, перебивают на измельчители, потом добавляются специи, соль. Какие специи? Специи, вот я делаю смесь черного перца, красного, душистого перца и кориандр. Добавляем немножко муки, соды, гасим ее, делаем котлетки и жарим в масле. Мені здається, зараз запитання усіх господинь, на що носити соду в котлети? Щоб вони були більш пишні, щоб вони були більш воздушні. Тож, друзі, перший лайфхак від нашої програми вам просто от зразу. І, ну, бринза, звичайна бринза, так? І соус, от його найбільше. Мені здається, що його задобиться найменше з усіх інгредієнтів, але є в нас такі, ну, знаєте, ну, по-домашнему, по-богатому. Что ты находишь? Здесь сметана, здесь плавленый сыр, соевый соус, опять же тот же набор специй и плюс орегано, майорана и соль. А олейки нема? Нет. А воно таке более жирное. Отож, починаємо. Ну, починаємо. Я буду дивитись. Ну, мрія просто дівчат. Дивитись, як чоловік готує. Я цю мрію зараз буду здійснювати. Починай, будь ласка. Начнем. Ми почнемо з того, що булочку розрізали заранее. Смажем нижню верхню часть соусом, щоб вона хорошо пропиталась і не була сухой. Вот так ми це все делаем. Я бачу, булочка така пухкенька, вона м'яка зовсім. Половина процесса зависит, половина вкуса самого бургера зависит от того, насколько будет хорошая булочка. Поэтому во всех ресторанах стараются какие-то собственные рецепты подсмотреть, там во Франции еще где-то. Теперь на нижнюю часть мы ложим помидоры. И желательно помидоры, огурцы на все эти бургеры, на все остальное нарезать как можно тоньше. Чем тоньше, тем более вкусно, изысканный будет. Можна я хоч трошечки свою лепту внесу? Можна? Давайте. Мені здається, що треба посолити. Ви угадали. Так? Да? Угадали. А я поки уложу огурчики зверху. Ага, на іншу ми викладаємо огірки. Так, да, щоб вкуси не змішувались. Ну, ой, як вони пахнуть, друзі, як вони пахнуть. По рецепту. Тепер беремо нутову котлетку, ложимо прямо на помідорчики. Смазываем еще раз соусом, опять-таки для сочности. Оп. Ложим сырок. Оп. Оп. И теперь все это соединяем магическим образом. Та-да-да-да-да! Опа!
И у нас получился готовый бургер. Единственное, теперь его хорошо бы обжарить в гриле. Это если у нас есть гриль, потому что мы заведение общественное. Но у хозяюшек есть наверняка духовка. И лучше всего в хорошо разогретую духовку на 2-3 минуты поставить. Оно разогреется, подрумянится. Вообще любое блюдо в духовку превращает в фантастику. Я зрозуміла, але зараз ми гріти не будемо. Чому? Тому що, по-перше, він готовий, а по-друге, ну, ми голодні. Є таке, правда. Отож, ми пробуємо цю страву, і я знову здійснюю мрію дівчат їсти те, що приготував чоловік. Ну, мені здається, я ж не вперше це роблю, тому що завжди готую я. Отож, потримай, будь ласка. Оп. І увага! Веганський бургер. Якщо замурзаюсь, перепрошую. Оп-оп-оп. Пожалуйста. А ви знаєте, у мене таке враження, що там таке є м'ясо. Ну що ж, це справді смачно. Він, до речі, трошки ще теплий чомусь. Ну, я не знаю, це прекрасний перекус і на ранок, і на вечерю. І хотілося б мені сказати, що він не калорійний, але він калорійний, тож бутилажний.